Друзі, вітаю вас на сешені. І сьогодні поговоримо про акторів дубляжу. Як це знайти свій ідеальний голос та, не знаю, озвучити якусь гру, кіно, фільм та і взагалі, що це актори дубляжу. Сьогодні нам про свій досвід розповість Микола Антонов, актор дубляжу. Вітаю тебе ще раз, це Фішка. Ми Вітаю. з тобою не бачили сьогодні, тут тільки зараз бачимо. Гаразд. Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу ми поговоримо про мій досвід, про взагалі цю тематику дубляжу, як це працює, як відбувається дубляж, як він проходить від початку і до його завершення, і взагалі про тематику дубляжу в Україні, в наші реалії теперішні, в реалії складні наразі для взагалі дубляжу і в цілому індустрії. Також поговоримо про ігрову індустрію, звісно, чому ми тут зібрались, і надаю далі слово. До речі, це в цьому сезоні вперше гість теж робить вступне слово на початку інтерв'ю. І да, ви не сплутали, це не кіноподкаст, ні, це все ж таки інтерв'ю-бесіда. Кіноподкаст, не дай Боже, ви що? Це не кінопідкаст. Це знаєш, дівчата, коли хочуть кардинально щось змінити в своєму житті, вони роблять каре. Ігрові блогери, коли хочуть кардинально змінити все своє життя в чомусь, вони роблять кіноподкаст. Ну, є така тенденція. Давай з самого спочатку. Що тебе надихнуло спробувати бути актором дубляжу і як саме розпочинався твій шлях? Ой, це далека історія в моє 13-річчя. Прям так далеко? Прям так далеко, дуже далеко. Ну, ще ж ніхто не знає, скільки мені років, до речі. А скільки років? Мені 18 років, я дуже молодий актор. Я думав, тебе байт на коментарі. Ти вже зразу 18. Ну, зразу з козирів заходжу. Я дуже молодий актор, практикую теж режисерство в дубляжі. Займаюся я цим з 13 років, починаючи. Мене зацікавила тема, я починав з бітбоксу, як це не дивно звучало би, як бітбокс може бути зв'язаний з дубляжем. А починається це зі звукоімітації. Мене зацікавила тема з імітації звуків. І далі я побачив відео доктора звука. Це Юрій Коваленко, наш актор дубляжу, який дублює Сімпсони, тобто дуже багато персонажів. І взагалі він теж як актор-імітатор. Він пародіював, імітував, я люблю слово імітація, бо пародія звучить якось... Комедійно. Так, образливо в цьому випадку. І я побачив, як він працює голосом, імітує теж звуки, чому я таку близькість побачив. Він теж імітував звуки і голоси. І я спробував теж імітувати голоси. Починав я з фільмів, тобто з того, що було найближче. Я слухав голоси з фільмів, уявляв, тобто я ще не розумів, як працює це, як я це можу робити, але я зрозумів, що в мені це є, я можу змінювати голос. У мене відкрився діапазон, і я приборкав ломку голосу. Тобто я міг в 14 років і низько говорити, і високо. І зрозумів, що це мені дає цей діапазон поштовх для розвитку у цьому. Тобто я побачив перспективу саме працювати голосом. І я дізнався про таку сферу, як дубляж. Дуже цікава тема. І це сподвигло мене на те, щоб почати спробувати себе у цьому. Я дуже багато цікавився, дивився різних відео з акторами дубляжу, як вони працюють. І мені дуже сподобалася ця тематика, тому що вони роблять персонажів, вони дають життя. І я так подумав, ніколи не замислювався над тим, що коли я дивлюсь фільм, це насправді там голівудські актори, які розмовляють англійською, а я це слухаю українською. І мені наскільки це цікаво стало і надихнуло, що я вирішив, що чому б теж не спробувати цим займатися. І саме після імітації я почав імітувати голоси з фільмів. Наприклад, голос Тора. І я не просто буду розказувати. Тут ще фішка, що я і буду демонструвати це. І я слухав голос. Це Тора у нас у дубляжі робив Дмитро Гаврилов. Дуже чудовий актор дубляжу теж. І я собі уявляв спочатку голос, демонстрував, точніше оцінював свої можливості
і видавав щось таке. Спочатку хриплість, я аналізував, як він це робить. Тобто, щоб повторити голос, потрібно зааналізувати, як цей актор його, тому що це теж не його голос. Це як вокальні прийоми. Він накидує прийом, і в складності це видає там якусь манеру. От саме манера дубляжу притаманна, от у кожного актора дубляжу є своя манера дубляжу. І от у Дмитра Гаврилова є, що він Дедпула озвучував, і Тора, у нього притаманна така нотка хрипоти і об'єму. Тобто він розмовляє трошки так. «Я Тор, син Одіна, захисник Асгарду! Ах ти, сраний Локі!» Тобто він дає оцього придиху і хрипоти. Або цей Дедпул, трошки він хрипотцу забирає і додає високих нот. І виходить щось таке. «О, я грьобаний Дедпул!» Тобто щось у такому дусі. Ти аналізуєш, оцінюєш можливості, як ти можеш теж це повторити і, в принципі, працюєш. Мене ніхто не навчав, що цікаво. Я це здобув якось сам у собі, відкрив ключиком. Це випадково, як кажу, через звуки. Тобто це трошки прокачало мій голос, і я зрозумів, як ним можна маніпулювати, як ним можна керувати. І далі я почав цікавитись, як цим можна заробити, звісно ж, бо ж ти дивишся в перспективу, ти не просто це як хобі. Спочатку ти думаєш за хобі, а потім, якщо ти розумієш, що ти серйозно цим можеш займатись, ти думаєш за перспективу. І я подумав, де я можу цим зайнятись. Перше, що прийшло в голову, так як у мене не було можливості локально нікуди прийти, тому що я сам з Волині, Західна Україна, де немає студій дубляжу, і цим ніхто не займається. Там немає ніде можливості навіть познайомитись з кимось з цієї індустрії. Я почав в інтернеті дізнаватись, які зараз наразі є студії дубляжу, де можна себе показати, десь познайомитись, поговорити про дубляж. І так я відкрив для себе ком'юніті фандабу саме. Так, я вийшов на Сан-Діго студіо, з яким зараз працюю, і також низку студій, яким я допомагаю. Це якраз відкрило сюди дорогу у дубляж, по суті, де я міг показати свої можливості. Люди теж ком'юніті це оцінюють, і я можу з точки зору інших людей зрозуміти, чи у мене виходить, тому що сам ти себе оцінювати адекватно не можеш, це зрозуміло. Знайомств у мене немає в цій індустрії. І це мені дало поштовх. Потім через якийсь час, от зараз, там, рік до того, я зрозумів, що я вже на максимумі. Тобто з фандабу я вижав все. І я прийшов у офіційний дубляж, я познайомився з режисером Павлом Скороходьком, вітаю, якщо ви дивитесь, який в мене повірив, і ми з ним почали працювати. Він взяв мене перше на гуртівку, тобто де записуються масові сцени у фільмах, задній план і так далі. І там я познайомився теж з багатьма акторами, яких чув лише віддалено по телевізору. І коли ти цей голос чуєш біля себе, ти з ним працюєш, ти віриш у себе більше. Це тобі дає більше натхнення йти далі, розвиватись, і ти розумієш, що ти думав, що ти тут, але насправді ти ще тільки піднімаєшся. І от що цікаво. І це дуже цікавий шлях, дуже надихаючий, і я вірю, що здобуду набагато більше. А скажи, будь ласка, окей, ти зробив акцент, що здебільшого це було самонавчання, самоаналіз. А ось вже спілкуючися з колегами і, можливо, все ж таки теж знаходячи якісь додаткові курси управління голосом. От початківцю, який тільки хоче стати на цей шлях і вбачає, що в нього є всі дані необхідні для того, щоб стати актором дубляжу. На що потрібно звернути увагу і над чим саме на самому початку потрібно працювати? Можливо, якісь є курси або самонавчання, або практики, які на якомусь базовому початку дадуть якусь ясність, чим можеш ти взагалі керувати своїм голосом. Так, дуже цікаве питання. Звертаюся зараз до вас і розмовляю з вами. Що потрібно для того, щоб почати і взагалі зрозуміти, чи це ваше, чи ні? Найперше, це, напевно,
оцінити адекватно свої можливості на початку. Важлива думка збоку, і якщо вам скажуть, що напевно це не ваше, не потрібно впадатись у відчай, тому що це насправді така сфера, в якій зовсім далеко не кожен, навіть актор професійний, може займатися, тому що робота за мікрофоном відрізняється. І починати варто, це лише практика. Потрібно 100 годин мінімум працювати, практикувати у цій сфері, щоб зрозуміти, чи ти щось можеш. Тобто спочатку ти будеш нічого не знати, не зможеш адекватно оцінити себе, і ти не будеш знати, чи взагалі є перспективи. Але якщо ти хочеш знати, чи варто тобі, то потрібно почати і цим займатися практично. Щодо курсів, скажу, що мені особливо курси ніякі не допомогли, тому що у нас зараз ера інфоциганства, насправді, і дуже складно знайти курс, який справді працює на віддачу клієнтам, учням, які звертаються і купляють цей курс, якщо ми говоримо про платні, або ж безкоштовні курси, які є в своєму досвіді, це чисто на вашу працю. Тобто, якщо ви саморозвиваєтесь і готові працювати, ви будьте готові до того, що треба працювати. І є дуже обширна кількість матеріалів в Ютубі, як поставити свій голос. Тобто, основні критерії дубляжу – це поставлений голос, є різні школи. Це як школи відьмаків. Тобто є школа вокальна, є школа навіть у вокалі є різні школи. І ти обираєш собі школу, яка ставить твій голос, і щоб навчитись ним керувати. Основна задача цього – це навчитись керувати, розуміти свій голос. І у цьому або можуть допомогти якісь школи, або курси, але теж потрібно дуже обережно обирати, дивитися, оцінювати. Або ж саморозвиток. Саморозвиток – це в плані Ютубу, тобто все в вільному ресурсі, в вільному доступі. Як почати, як опору знайти, тобто як дикцію розвинути і свої комунікативні навички. Тобто робота за мікрофоном вимагає того, щоб ти чітко працював, без дефектів, без затупів, скажімо. Тому що це швидка дуже робота. Коли ти працюєш вдома, наприклад, коли ти починаєш цим займатися як фан-дубляж, у тебе є 100 дублів, ти можеш 200 зробити. А от робота на студії вимагає включення моментально. Тобто ти приходиш і ти маєш зібрати всі свої сили, всі можливості свого голосового і фізичного, і все в купу зібрати, і зібратись за декілька секунд. Тобі дають картинку, і ти повинен озвучити це відразу. Тобто ти маєш зрозуміти контекст, тобто режисер з тобою розмовляє, і ти розумієш, ага, це такий-то, такий-то, і ти відразу маєш асоціацію собі в голові відобразити, голос, тобто, щоб ти теж свої можливості сопоставляв з актором. І це теж вимагає акторських навичок, що цікаво. Але в моєму досвіді є люди, які поза сферою, тобто вони прийшли логістом, працював або танцівником, але його покликали, бо почули голос, і що у нього є перспектива в дубляжі. І той же Дмитро Гаврилов, він танцюрист. Але зараз він бренд-войс, дуже така знатна людина в дубляжі, його багато де в яких проєктах юзають, і він поза сферою був. Він не навчався саме там на актора театру і кіно. До речі, дуже близька тема, дубляж, театр і кіно. Здається, дуже близько. Але, наприклад, театр – це фізична активність, тобто ти працюєш там всім тілом. Ти показуєш, включаєшся, а тут ти працюєш голосом. Тобто тобі потрібен лише твій голос. Ти незалежний від свого тіла, від своєї зовнішності, що важливо у кіно, наприклад, або у театрі, а ти саме голосом працюєш. І якщо ви хочете починати у цьому, то потрібно розвивати
нішу, в якій ви хочете розвиватись. Тобто, якщо це дубляж, то це практика, це знаходження матеріалів і навчання, в принципі. Ти маєш на увазі практику. От взяти якийсь фрагмент з кіно і відтворювати його, спробувати ідентично зробити щось, передати емоцію або якусь тональність голосу. Тобто, що є практика для тих людей, які тільки починають? Це по-перше. І другий момент, який базовий сетап по техніці необхідний, тому що ми розуміємо, що там мікрофони, які зараз, наприклад, на нас, і мікрофони, які для дубляжу або там студійна обстановка, вона взагалі інакша. І теж від техніки багато чого залежить, як буде звучати голос. Дивіться, берете матеріали, які вам подобаються. Важливо те, що подобається брати, тому що якщо те, що не подобається, ви його не зробите якісно і на віддачу. Берете непопулярний якийсь, не головного героя, не Леонардо Ді Капріо відразу, а берете, наприклад, простенький мультсеріал, в якому вам подобається персонаж. Слухайте оригінал. Оригінал, він зазвичай це так, як актор дав життя, тобто як він зіграв. І ви намагаєтесь скопіювати спочатку. Це мистецтво імітації, якраз таки, про яку я спочатку говорив. Намагаюся зімітувати тон голосу, намагаюся зрозуміти обставини, в яких персонаж, і спробувати його зробити так, як він би звучав у кіно, умовно, як ти це чуєш. Тобто на слух. Головне навчитись сприймати на слух. І якщо у тебе є слух, і якщо у тебе є керування своїм голосовим апаратом, і ти можеш це хоча б повторити, можна далі більше накопичувати і далі робити своє, намагатися самому проживати. З першого разу важко, дуже важко. Тобто, коли ти, наприклад, озвучуєш мультфільм, і тобі вперше дали персонажа, тобі складно його знайти. Тобто ти починаєш згадувати минуле і своє минуле тягнути саме по персонажах, яких ти вже дублював, тягнути в цей мультфільм. Далі, по ходу розвитку, ти розумієш, який він, ти розумієш, які у нього емоції, який бекграунд, коли його сам дізнаєшся і з ним живеш. І далі він сам народжується. Тобто ти, як у мене це було з Деканом, наприклад, послухати університет Чупарського, якого я дублював, якщо послухати мої перші серії і останні, є відчутна різниця. І десь починаючи з 5-4 серії, Декан такий, який має бути. Це вже вживання в роль. Так. А перші серії, там чисто я вивозив голосом. Тобто я його робив так, якби зробив би, в принципі, от те, що бачу, те й роблю. А далі, коли я вже розумів, хто він, коли розумів, як він і що робити, і куди він іде, його рух, далі вже легше. Того і назва «актори дубляжу». Тобто тут потрібен все ж таки і акторське мистецтво передати емоцію голосом. І чесно скажу, з практики, от як YouTube-креатор, мені здається, іноді простіше виводити будь-який контент харизмою, мімікою, там, красивим обличчям, навіть якщо в тебе є якісь проблемні моменти з голосом. Тобто люди звертають увагу конкретно на персоналі, на як виглядає. Але коли там закадрова озвучка будь-якого контенту, тобі складно передати емоцію, щоб людина зрозуміла, який посил, який акцент ти робиш. І відповідно взяти на себе чужу роль там, якихось акторів, які там пройшли театр, відіграли емоцію, в голосі також задали необхідний акцент в тональності. І тобі потрібно також зорієнтуватися і вже нашою мовою передати ті ж самі емоції. Тому, мені здається, це дуже пов'язано, якщо йти в цьому напрямку, також роздивлятися і акторське мистецтво, і управління голосом. Так, воно все у купі. Тобто акторське мистецтво, воно розвиває усе. Все твій і голову, тобто твоє мишлення, і також і твої фізичні навички, і голосові, тобто це цілий комплекс. І цей комплекс дозволяє тобі далі працювати у тому напрямку, у якому ти, в принципі, вирішив для себе працювати. Тобто це може бути театр або якесь інше мистецтво, тобто взагалі мистецтво. І хочу ще сказати за апаратуру, твоє друге питання, що потрібно конкретно для того, щоб почати це. Я починав зі звичайної петлички.
Тобто звичайний запис голосу, щоб я зрозумів, як взагалі звучить мій голос на записі. Для початку не потрібно дорогої апаратури, дорогих інтерфейсів музичних або там, ну, взагалі. Зараз ера дешевих, в принципі, мікрофонів з Китаю, і більшість фандабу купує собі там дешевий мікрофон з, ну, площадок, там, які ми знаємо, з китайських магазинів, з наших магазинів, той же OLX, і за бюджет в 1000 гривень ви можете купити собі не дуже дорогий мікрофон і почати, який адекватно, в принципі, буде записувати ваш голос, щоб ви себе могли чути. Тобто мікрофон – це не є проблемою на початку. Це якщо просто навчання або аматорська так. озвучка. Так. А от якщо ми виходимо теж на аматорський дубляж, але орієнтований все ж таки на фінальний якийсь там професійний продукт, або комерційний, якщо все ж таки є фріланс-робота. Друзі, уточню, не завжди на фрілансі можна знайти роботу саме для озвучування, тому що в більшості проєктів все ж таки запрошують до себе спеціалізовану студію, де є все необхідне обладнання, щоб всі актори звучали однаково по, ну, фоновому, там, щоб не було ехо і тощо. Про це ми теж поговоримо. Так. А от стосовно, якщо, до прикладу, в тебе є якийсь там аматорський проєкт, як ти озвучиш, ти це можеш спокійно вдома зробити. Який сетап тобі необхідний, от базовий? Базовий сетап для якості звуку – це аудіокарта і мікрофон. Теж можна не дуже дорогий, але щоб була хороша якість студійного звуку. Також це акустична відділка або ж акустичне оформлення твоєї кімнати або місця, де ти записуєш. Тобто важливо себе огородити від всього шуму навколишнього і внутрішнього. Тобто біля мікрофону не має бути вентиляторів або ж всякого такого. Тобто краще взагалі навіть блок живлення перенести в іншу кімнату через подовжувач, щоб не було шумів вентилятора. Або ж, наприклад, дуже такий звичайний сетап – це мікрофон, стійка, аудіокарта і подушки. Подушки – дуже хороший матеріал на початку, коли немає грошей, але якість потрібна, базова хоча б. Вони допомагають отак в переїздах, або ж коли немає чим замінити там якусь акустичне оформлення в виді поролону, або ж там дифузорів дерев'яних, якісних. Це дороге обладнання насправді. І не всі навіть хочуть старі свої шпалери здирати, щоб зробити оформлення. І тому можна обходитись такими засобами, такими методами. Тобто теж тих методів дуже багато є на Ютубі. І, ну, в принципі, можна щось придумати, вигадати завжди. Важко вже, коли ти подорожуєш, там вже інша тема. Треба думати собі щось переносне, навіть якийсь екранчик. Або ж будка, так, коробку надягаєш і там просто на вулиці серед людей. Друзі, порада від мене, про яку ніхто не питав. Знаєте, де краще записувати? В вакуумі. Все вирішується просто. Давай повернемося до наступного питання. Ти якраз за це згадував. Це співпраця з Sandigo Studio. Обожнюю. Макс, привіт. Хлопці займаються локалізацією ігор, трейлерів, великої кількості різного контенту. Але я більше їх знаю саме про студію, яка займається дублюванням саме напрямку ігрового контенту. Розкажи, будь ласка, як почалась співпраця з ними і розкажи про проекти, до яких ти долучався. Ну, почалось все, в принципі, коли я почав цим займатися, якраз коли я казав, шукав собі, де б цим можна було займатися. І Макс, власник цієї студії, який створив її, якраз ми з ним сконтактувались. Це було випадково, не пам'ятаю як. Умовно, я побачив, що набирають людей просто. Я з ним познайомився, і я пройшов весь шлях від зародження Сандіго до його, можна сказати, становлення. Тобто я був як радник, помічник, актор, режисер. Я пройшов вже всі, так скажімо, дороги. Напрямки. І це цікава дуже співпраця, тому що коли ти такий довгий шлях проходиш, ти справді віриш і віддаєшся віриш в ідею саму. Тобто я не робив це за гроші, як і багато з фандабу. Це була ініціатива всіх людей, які зібрались. Я пам'ятаю, що у вас здебільшого дубляж був некомерційний, не було фінансування, і люди просто
на якомусь ентузіазмі повністю працювали і горілися ідеї. Ентузіазм, дякую. Просто підкинув слово. Так, от всі працювали на виключно такому гарячому просто ентузіазмі, тому що у нас не було в ігровій індустрії таких студій, які були відкриті, які робили продукт той, що справді люди хочуть, і якісно це робили. Ми зібрали команду, яка справді робить якісний дубляж. І це не реклама, тому що мені самому комфортно і я бачу рівень. Тобто той рівень, з якого ми починали з озвучки ігрофільмів, трейлерів, і зараз дійшли до ігрових локалізацій, таких як The Last of Us. Зараз ми озвучуємо із професійними акторами дубляжу теж. Тобто ми показуємо рівень, що справді можна з фандабу вирости до офіційної студії дубляжу, брати хороші проекти у роботу, нові, старі, але важлива підтримка і також людей, тому що ігрова індустрія взагалі взагалому в Україні зараз дуже в упадок пішла. Тобто вона дуже мертвячкова. І, по суті, такі ентузіасти і піднімають цю діаспору. Але проблема також є і в ком'юніті. Тобто, як це сприймає саме ком'юніті. Зазвичай вони сприймають і позитивно, і негативно. Завжди є позитивні і негативні сторони. Але люди не розуміють, що це продукт на ентузіазмі. Те, що люди безкоштовно це роблять. І вони іноді навіть вимагають, а зробіть локалізацію цієї гри за місяць. Тобто це смішно, тому що люди просто, я розумію, що вони не знайомі з цією тематикою, але вони не розуміють просто, наскільки це складна, довга і кропітка робота. Просто навіть зібрати в гру, уяви, скільки акторів потрібно. Зібрати, записати з ними. Той же Детройт. Плюс редакція цих всіх аудіодоріжок, інтерплетація в ігровий проект. Так, тобто от навіть різниця між фільмами, умовно, дубляжем і іграми, те, що там ти ще працюєш з заміною файлів, з інтеграцією звуку в гру і самим двіжком гри. Ну так, щоб не було розбіжності, Так, коли так, голос, так. коли йде міміка самого. Адаптації самої звукової доріжки до запропонованих обставин кімнати, вулиці і так далі. Тобто це ще обробка звуку. Ти ж не кидаєш, просто актор записав і ти закинув гру. Треба ж теж обробляти так, як це було в оригіналі, умовно. А ще, що цікаво, коли немає референсу, тобто коли гра свіжа, нова, у тебе немає, ти паралельно пишешся з колегами з різних країн. Тобто у тебе немає там, умовно, англійського оригіналу. Тобі скидають гру, міміку і текст. І ти в цей ліпсінг попадаєш, ти дивишся на саму історію персонажа, драматургію, і сам створюєш, живеш. Тому я люблю більше ігри, мультфільми, тому що там можна творити. Там ти сам творець і характеру, і ролі самої, в принципі, ти її створюєш. Бо у фільмі ти не можеш далеко відійти від актора, який вже зробив цю роль. А чому така різниця? Мені здавалося, що дубляж ігор і мультфільму теж мають йти в точ-точ, як воно має бути. Ну, ти не маєш змінювати концепцію контенту, який там теж є. От чому, до прикладу, фільм ти маєш відтворювати, копіювати, так? А от ігри і мультфільми – ні. Там теж прописані персонажі, психотипи, емоції, які ти маєш відтворювати, а не робити під себе. Так, але я кажу не робити так, як ти задумав, а створювати в запропонованих обставинах, які надаються. Тобто у тебе немає, як у фільмі, оригіналу актора, який тобто ти записав. робиш адаптацію з тих матеріалів, які в тебе є. Так, тобто немає звукової доріжки самої. От, наприклад, мультфільм намальований і звуку немає. Ну, це як от Ти на його університет створюєш. Чупарського. Так. У вас чорновий варіант і текст, що маєш казати героя. І тут уже в тебе акторка спрацьовує. Так. Тобто ти не чуєш нічого, в тебе глухо в вухах. І ти сам
створюєш його, дивишся на обставини, дивишся на його, те, що в кадрі відбувається, які обставини, його характер ти теж враховуєш. І коли ти його вже знаєш, тобі вже легко його робити, тому що ти знаєш, як він може поводитися у такій-то ситуації. Бо коли тобі тільки дали ситуацію і обставини, і ти не знаєш, незнайомий персонаж тобі, дуже важко відразу створити його. Тому я й кажу, що в першій серії і там умовно в четвертій, п'ятій це вже зовсім інше, тому що це історія, яку я теж проходжу з персонажем. І важко створити це отак от відразу. Ти потім починаєш розуміти його мотиви, його мотивацію і жити разом з персонажем, в принципі, далі. Тобто легше його вже відтворювати і робити. У іграх так само. Тобто ігри створюються без англійського. Тобто іноді присилають англійський референс, якщо він вже записаний, і гра майже на релізі, і вони створюють додаткові локалізації. А є, коли вони малюються і створюються, і кидаються, як той же, наприклад, «Відьмак 3». Від CD Projekt дуже велика Red. різниця є в дубляжу. В емоціях, Так. які в одній доріжці, наприклад, польській або в англійській. Там може бути кардинальна емоційна нагрузка. Тому що паралельно воно робилось. Не було конкретної задачі, і актори самі створювали персонажа. І є дуже різниці і в голосах, і в самому психотипі навіть, як він відтворений. Тобто, умовно, там барон може звучати у польській по одному, а в французькій взагалі по-іншому. Він, здається, барон, він має бути такий. Оцього барона, пам'ятаю, в Тіктоці бачив. Так, за Тік-Ток теж поговоримо. Що ти, хочеш мене нахер послати? Тільки спробуй, курво, давай. Я тебе тоді теж пошлю. І, в принципі, тобто, тобі присилають, і іноді з референсом, іноді ні. І тут ти вже сам вирішуєш, чи ти повністю з нуля створюєш персонажа, чи все-таки дивишся на референс і відтворюєш схоже або ж копіюєш. Тобто це вже так по твоїм можливостям, по твоїм, в принципі, уподобанням. А от у Сандіго до яких проєктів ти долучався? Я долучався до Detroit Become Human. Я там грав основну роль і низку там другорядних. З основної це лейтенант Андерсон, який, в принципі, фігурує по всій грі. Він є основним. Також в The Last of Us озвучую, тому що часу наразі мало, і я озвучую там другорядні ролі, там всяких бандитів, там накачаних брутальних мужиків. А як стереотип? Так, ну як є. І теж долучаюсь до їхніх трейлерів. В принципі, Детройт я вів як режисер теж. Так, тобто я працював з акторами, з текстовою локалізацією, з перекладачами. Дуже дякую всім, хто і мене терпів. От. А тепер я мушу терпіти. Так, і зараз терпить. Так. Важко. От. І, тобто я теж долучався до створення як режисер з нуля проєкту. Потім ми трошечки призупинили ігрофільм і зараз займаємося саме дубляжем Детройту. Тобто намагаємось, щоб це вже не було як ігрофільм, а щось більш серйозне. Ну і в принципі теж до League of Legends ми робили локалізацію і дубляж, долучався. Теж 1 чи 2 персонажа робив. Overwatch теж робив і трейлери, і, в принципі, ігрофільм там, який був. Ну і, в принципі, з такого то все. Тобто я іноді долучаюсь до проєктів, які от і пролітні, тобто вони от бац і пролетіли. Саме от там GTA 6, як був трейлер, як була новинка, там Spider-Man і так далі. Нові. І також і сиджу вже довгий час над старими, які ми хочемо довести до хорошого рівня офіційного дубляжу, випустити, і щоб люди могли це не тільки побачити, а ще й пограти, що важливо. І ще один з проєктів, про який я знаю, це університет Чупарського. Обожнюю той каст. Маріам, Рендарос, Падон. Вітання вам. Це ті, кого я знаю. Я розумію, що може більше людей долучено до проєкту. Скажи, будь ласка, як тобі співпраця з таким, як на мене,
я не знаю, не побоюсь цього слова, першим анімаційним комедійним таким мультсеріалом і в форматі саме YouTube-серіала. От як тобі співпраця з цьому напрямку? Які є такі внутрішні фішки, прикольчики, за які, можливо, фанати не знають? Ну, прикольчики внутрішні, напевно, не варто казати фанатам, бо вони будуть дуже вражені. Прямо ж настільки. Так. Ну, це дуже мені подобається співпраця, тому що мені дуже подобається сам мультфільм. Із об'єктивної, і з суб'єктивної точки зору. Багато хто каже, що він схожий на Ріка і Морті, і у мультфільмі це навіть висміюється, тобто саркастично так. І дуже подобається команда, яка до цього залучена. Тобто Микола Семенюк, який сам малює цей мультфільм, дуже я вражений, що одна людина може створити реально мультфільм дуже хорошої якості, і я справді можу долучитись до такого продукту. Це теж надихає. І цей продукт я вважаю якісним і хорошим. І незалежно від того, чи ви полюбляєте такий жанр мультфільмів, але я думаю, що це варто подивитися навіть через сам каст. Такий, можна сказати, зірковий і я. Зірковий і я. Ютубери і я. Ну, це так. Як я взагалі туди потрапив? Що цікаво, я був знайомий з Маріам, і через неї теж познайомився, ми з нею озвучували аудіокнижки, теж проекти спільно. І вона мені, теж я вийшов на Юліана Падона, і якось він мені, я кажу, якщо будуть там якісь там проекти, ти мені кидай, там це все. І сам творець мультфільму, він створював там якісь мультфільми, там був університет Шупарського, пілотний випуск, тобто новий, перший, і потім довга пауза. І от він створив нову серію, де був декан, а голосу декана якраз не було. І мені пише Юліан, слухай, там шукають басовий голос, не хочеш долучитись? А я такий, ну так, давай. Так. А я ж нічого не знав ще тоді. Ну, якщо Падон каже, то значить це якісний продукт, класний. Ну, я не пошкодував, знаєш. Справді, потім побачив, що знайомі люди, всі свої озвучують, дублюють. І я долучився до цього, і я тепер завжди сміюсь, що от озвучує ком'юніті ютуберів, зірки і звичайний смертний. Ми почали з тобою з того, як розпочинався твій шлях, які етапи саме в напрямку там фандому, аматорського дубляжу. Але ти сказав, що наразі ти вже дійшов до етапу саме офіційного дубляжу. І це доволі там нещодавно було. Розкажи, будь ласка, як в тебе прийшов момент, як ти долучився до офіційного дублювання, які наразі є проблеми на ринку дубляжу, це вже комерційний аспект, і ми все рівно, обираючи професію, дивимося на можливу перспективу. Зрозуміло, що зовнішні обставини можуть змінювати концепцію, наскільки це реалізується чудово чи ні. А от наразі, коли Україна в стадії війни, наскільки ринок дубляжу просів і наскільки просто чи не просто себе реалізувати тут? Гарні дуже питання. Ну, почнемо з так, як я потрапив в офіційний дубляж. Це буде дуже цікаво всім, хто хоче в нього потрапити, в принципі. Розповідаю, що от такого рецепту, як туди потрапити, немає. Запускай курси. Чудовий Рецепт, інфоциганський. як потрапити, так. Так. Рецепту немає. Тобто це у кожного шлях індивідуальний. Але коли ти працюєш, ти показуєш себе через проекти, починаєш з чогось і заводиш знайомства, вони тебе поступово приводять до чогось. І так само, як в мене це відбулось через знайомства. Тобто про мене вже хтось десь чув, хтось з Тіктоку, де я викладував свої відеороботи, хтось з, в принципі, ком'юніті акторів. Плюс я сидів на різних там закритих каналах дикторів-акторів, теж знайомився. І взагалі моє знайомство з дубляжем по університету відбулось. Тобто це мій друг, який випадково зі мною познайомився в університеті, який був теж актором дубляжу, який вже працював. І я кажу, слухай, не міг би ти мої демочки занести на студію, бо я ж сам теж нічого не знаю. І дуже
важливо знайти людину, яка у цьому вже вариться. Тому що самому стукати в двері можна. І, можливо, навіть тобі відкриють. І, можливо, Але виходить так, що шукають голос, чи голос шукає студію? голос шукає студію, коли потрібен голос. Отак от відбувається. І іноді актори так підшучують, що щоб потрапити в дубляж, треба, щоб хтось там вмер. І ти прийдеш на його місце і заміниш його. Тобто, тут це такий саркастичний жарт, але це, по суті, так і відбувається. Ті, хто озвучують основні, вони завжди їх озвучують. І ти можеш лише долучитись до самого низу, як я почав з гуртівок, тобто заднього плану, масовки, і дійти до якихось епізодичних ролей, а потім вже і головних. Тобто тут вже співпраця і знайомство теж з режисером грають важливу роль. Тому що якщо режисер бачить, що ти працюєш включено, з тобою немає проблем, зі мною трошки є проблеми. Якщо він бачить, що проблем немає і ти хороший актор, з тобою можна працювати, то він може ризикнути взяти тебе на кращі ролі, на перспективніші, в принципі, для тебе ролі. А поки він сумнівається, тобто є період, який ти проходиш знизу, і там тебе оцінюють всі. Це, в принципі, так і відбувається скрізь. Тобто, якщо ти вже потрапив, ти вже там, в принципі, якщо у тебе не буде помилок, ти нічого поганого, в принципі, зможеш працювати адекватно, всі тебе нормально будуть сприймати, і ти будеш працювати в офіційному дубляжі. Якщо ти профнепридатний, у тебе там проблеми з дикцією або ще щось, варто зациклитись зараз не на похід туди, а в принципі підтягування своїх вад, можливо, або ти знаєш, що у тебе там є якісь проблеми. І їх потрібно вирішити. Краще їх вирішити і вже показатись кращим. Тому що в мене були проблеми там з брекетами, і я трішечки деякі звуки жував. Я їх зараз зняв і наважився, в принципі, піти на студію, і щоб не було лишніх приводів і проблем. Потім до них звик, і все було добре. Дивись, є таке поняття, як актор однієї ролі. І я розумію, що є теж таке поняття в дубляжу, як актори закріплені за конкретним там голлівудською зіркою. Чи є це проблематикою, коли твій голос дуже сильно в дубляжі прив'язується до конкретного актора, якого ти постійно озвучуєш, що потім тебе не беруть на інших якихось акторів, яких ти маєш дублювати, тому що глядачі будуть згадувати тебе, це ця шпигунка, оця Міліса. Теж дуже гарне питання. Тут, в принципі, відповідь проста. Якщо актор впорався зі своєю задачею, зі своєю роботою, то ти не впізнаєш його. Ти можеш чути схожий голос, але ти в процесі, коли дивишся фільм, якщо ти не помічаєш цього, тобто спочатку, я цей голос вже чув, це нормально, тому що є бренд-войси, є голоси, які ми постійно чуємо по телебаченню, по подкастах або ще різноманітного контенту. А якщо ти дивишся фільм, умовно, або граєш в гру, це не має тебе відволікати. Тобто, якщо ти не думаєш, якось він погано озвучив, от в мене є профдеформація, і, в принципі, в акторів дубляжу, вони оцінюють роботу, умовно, я граю в гру, і я слухаю озвучку, а не граю. І це мене відволікає. Але потім, якщо я заглиблююсь в гру і забуваю за це, це означає, що вона хороша. Тому що я не зациклився на цьому. Значить, вона добре зроблена, і я можу заглибитись в гру. Що дуже важливо. Так само і в фільмі. Якщо ти дивишся фільм і впізнав когось, це нормально. Але якщо ти там через декілька хвилин фільму забув це значить, що актор дуже добре впорався з роллю, і він не відволікає. Головне, щоб актор своїм голосом, своєю роботою не відволікав від перегляду, а доповнював і не заважав. Умовно. Стосовно саме ком'юніті акторів дубляжу. До прикладу, в нас в ігровому напрямку блогінгу або іншому YouTube напрямку, не тільки геймінг, є теж свої якісь, такі ком'юніті. Як і у нас, до прикладу, були гості і косплей-ком'юніті, теж розповідали. Зрозуміло, що як тільки є якась там кількість людей, об'єднані якоюсь метою, формується така міні-діаспора, в якій теж бувають склоччя, непорозуміння і тощо.
Є все ж таки в нас якась базова внутрішня етика, як ми комунікуємо з колегами, як ми поводимося, що для нас є там редфлегами. От в напрямку саме акторів дубляжу. От у вас є сформована така внутрішня ком'юніті, і які є у вас наративи в позитивному напрямку і в негативному, те, що там для колег є там неприпустимим в вашій діяльності? Теж дуже цікаве питання. Ком'юніті, так, у нас є величезне ком'юніті фандабу, тому що завжди долучаються, створюються нові студії у різних напрямках. Особливо аніме-студії зараз дуже розширюється тематика. Також і фанові озвучки, дубляжі фільмів, мультфільмів. Ігрових поки що я не бачив. Тобто поки Сан-Діго займає таку лідерів, так скажімо, серед нікого, напевно. Король нижчих та знедолених. Так. Я не можу сказати. Ні, є, які роблять... До речі, є студії, до яких я теж долучався. Наприклад, Age of Mythology гру теж дублював. Зараз дублюю Warhammer. Який саме? От не пам'ятаю, який саме. От такий я поганий актор, що не заглиблююсь. Просто це дуже стара гра. Стара? Ні, все норм. Бо зараз в релізі нова гра, яку робили росіяни. Тому я б тут вже кенселив би тебе. Це фанова. Тобто, Так. Дуже старий Warhammer, де я, звісно, кого ще я можу дублювати. Або орків, або дворфів. Перспективка така. Перспектива взагалі, з моїм голосом. Так, дублював орків і всякі такі ролі. Зазвичай мені такі дають. Теж цікаво, що ти не обираєш собі ролі. Типажність голосу. Так, тобто на те, на що тебе назначили, з тим ти і працюєш. Перепрошую, якщо когось образив за що ми королі там і все, це був жарт. Насправді у нас хороше ком'юніті розвивається, і мені подобаються локалізації, як розвиваються ігрові, як і дубляж з'являється теж. Це дуже важливо в перспективі для створення продукту якісного, хорошого, і щоб студії-розробники бачили досвід того, що він справді потрібен, що це не просто мертва сфера, а що це сфера, де ком'юніті підтримує її і виводить на рівень, що нам дійсно треба дубляж, нам треба локалізації, робіть. Ігрові студії завжди дивляться на досвід, тобто інших студій, інших ігор. І коли умовно була локалізація Кіберпанку, і ком'юніті до нього дуже негативно віднеслось, то... В простонароді це перша, друга дієвидлова війна, так ви зрозумієте мене точно. Так, тобто і інші ігрові студії, ми в Сан-Діго теж спілкувалися зі студіями, виходили, намагались достукатись, попросити, або ж щоб співпрацювати. І взагалі поспілкуватись на тему того, щоб український дубляж зробили, або ігрову, саме текстову локалізацію. І це дуже важко, тому що наче вони і хочуть, але вони бачать досвід інший, негативний досвід інших, і їх це трішки відвертає. Давайте ще почекаємо, як воно. Та і в принципі реалії війни дуже багато хто не хоче ризикувати саме цим. Тобто ризикнути, вкласти гроші, щоб потім продукт асоціювався негативно з тим, що негативний імідж був. Так. Із того, що продукт має якісь проблеми. Вторинність, вони це іноді сходять. Невилазений, не фінальний якийсь продукт з помилками або тощо, які негативно будуть сприймати. Це теж ми дуже багато чули зі сторони ігрових студій, які на досвіді вже релізів української локалізації, за яку там прилітало, вони не хотіли або переставали навіть просто розглядати варіант введення української локалізації, тому що наш ринок сприймається негативно, і більше було обговорення не про саму гру, не про її якість, не про контент, а про локалізацію. І гра просто рухнула під цим гімном, яке бурлило. Стосовно саме ком'юніті, підтримки комунікації, а
і негативних аспектів. От в цьому аспекті. От я новачок, я хочу піти в локалізацію, і пофіг, що я картавлю, це моя фішка. Ось, і я такий заходжу з ноги, гей, я буду озвучувати Дедпула. І що мені, типу, бодічка, привіт, молодець, чи хуяками будуть крити? Все дуже залежить від ком'юніті, в принципі. Якщо ти почнеш і тебе, скажімо так, обісруть, А мене 100% обісруть. 100% обісруть, то це, в принципі, нормально. У нас ком'юніті, насправді, в дубляжі дуже вимогливе. Я не знаю чому. Справді не знаю. От, наприклад, польське ком'юніті, там і одноголосі дубляжі є. Тобто, озвучки, дубляжі, де одна людина навіть кіно озвучує в кінотеатрі. І їм нормально, і вони навпаки перспективу польської мови розвивають. А наші ми випускаємо, і там, звісно, все на рівні країни розвинуто. А у нас це розвивається саме аматорським ком'юніті зазвичай, і, звісно ж, офіційними студіями дубляжу. І дуже важко, коли ти випускаєш безкоштовну роботу просто на огляд, або навіть ти робиш локалізацію, в яку можна зіграти, а люди це не оцінюють і не розуміють саме роботи, як це відбувається. Тобто, наскільки це велика, обширна фронт роботи, яку ти зробив. Безкоштовно. Безкоштовно. Так, є моменти. Безкоштовно. І вони не цінують цього. Це велика проблема, насправді, ком'юніті, що саме не цінують продукт. Так, є посередні студії, які випускають фанові дубляжі, теж починаються. Як ти кажеш, захотів Дедпула озвучити, і вони його переозвучили, а є офіційний дубляж. Звісно, твій дубляж засруть, тому що є кращий. Якщо ж геніально я озвучу Дедпула, то ти його тільки будеш і дивитися. Такі реалії. І насправді негативні наративи є і серед акторів, серед акторського ком'юніті. Йде боротьба студій. Тут вже прям гра престолів. Кожна студія новостворена хоче забрати, особливо в аніме тематиці, я це помітив. Кожна аніме-студія хоче собі забрати якомога кращі тайтли, якомога більші. І коли всі накидаються на один, виходить, що люди не дивляться ніякий. Тому що дуже багато студій озвучили, а який подивитись, і що, який обрати, і тому перегляди падають у всіх. Я просто згадую момент з Андріаном Зіпі, якому там вже, не знаю, за років 3-4 дубляжу Ріка і Морті, кажуть, а що є українська локалізація Ріки і Морті? А, що? Так, про це я і кажу. І, звісно, на Адріана теж накидуються, тому що хтось звик у дубляжі російському дивитись, на жаль, хтось дивиться в оригіналі, їм незвично, але вони не розуміють, що ця людина робить, безкоштовно, українською. І розвиває саме українську діаспору, українську тему взагалі, щоб був український контент. І це дуже цінно насправді, тому що без цього у нас українського контенту буде мізер, якщо не буде підтримки. Тому що це коло. Контент-мейкеру потрібна аудиторія, щоб підтримка аудиторії. А аудиторії потрібно більше контенту. І вони хочуть більше зробити, щоб було зроблено, щоб вони могли глянути більше. Але для цього треба і підтримка самих креаторів. А яка сама підтримка? Підтримка і фінансова, і, звісно ж, активністю. Тому що якщо твоє відео залетіло в рекомендації, це також допомагає тобі просувати своє ім'я, свій продукт, який ти створюєш, і допомагає надалі вийти теж на якусь підтримку і фінансову. Логічно. І про це люди забувають, кажучи, що я краще гляну в російському дубляжі, бо я звик до нього, на жаль, або ж я не сприймаю це, я в оригіналі буду дивитися. Це теж дуже складно, тому що частина людей відсіюється, і вона хоче, щоб створювався контент, але тим не менш він не підтримує, ком'юніті не підтримує креаторів, які це роблять. І потрібно мати розуміння. Я розумію, що от ти озвучив Дедпула, ти тільки починаєш. І якщо тебе просто зараз знищити,
може, ну, якщо знищувати таких креаторів, починаючих як ти, які створюють просто український продукт і хочуть, щоб український контент був, то це може негативно вплинути. І люди, на жаль, це не розуміють. І нищачи таких початкових, яких падають руки, тому що немає підтримки, навіть не фінансові, навіть просто молодих креаторів або там акторів дубляжу, які роблять просто фановий свій дубляж, вони хочуть свій продукт презентувати, вони його презентують і потім отримують за це щелбан. Або вас приймають як не там спілку локалізації, а бістро. О, ви це закінчили, а в мене ще по списку є оце я хочу, і це, будь ласочка, мені за тиждень. І безкоштовно. Моє улюблене. Я вам скину 100 гривень, за місяць зробите А що саме? ігрову локалізацію цілої гри. Якої саме? Дубляж будь-якої. Ну, дубляж гри – це навіть взяти той же The Last of Us. Це просто там більше 200 тисяч файлів, напевно. І це все треба озвучити. Це дуже кропітка, така важка праця. І просто там 100 гривень, зроби мені локалізацію, і я чекаю ще 10. От в мене ще список, як ти кажеш, є. Це дуже цікаво. Ми підходимо к завершенню. У нас є з тобою ще декілька блоків. Перший блок – це твої плани, мрії і що б ти хотів би реалізувати. До прикладу, до яких проєктів ти хотів би долучитися? Можливо, там я хочу бути там офіційним голосом як конкретного актора, або я хотів би озвучити там якийсь там фільм конкретний, або ігрову серію. От ми просто помріяти. І може через деякий час повернемося до цього випуску і десь ти зможеш поставити галочку. Обов'язково це буде, я в це вірю і буду до цього йти. Я хочу бути мрію, в принципі, мати якусь вагому роль в іграх головного персонажа на офіційному рівні. Тобто, щоб це було справді моя робота, і щоб ти грав, і ти важливий. Ти розумієш, що грають люди і чують твій голос. Тобі стає приємно. Або головний персонаж фільму. Неважливо, який, хорошого фільму, звісно. Неважливо, який, але хорошого фільму. Ти маєш на увазі поганий чи добрий персонаж? Чи все ж таки... Це теж неважливо. Я більше антагоністів люблю, тому що мені по моєму типажу, в принципі, їх дають. Хотілося б теж, я ж добрий, дайте мені доброго персонажа. По голосу не скажеш. Я добрий, я сказав. Хотілося б, звісно, якихось перспектив у цьому більших в ігровому плані. Я дуже люблю ігрові локалізації, дубляж, і я дуже хочу, щоб саме тематика дубляжу ігрового дуже розвивалась, тому що це прекрасно, коли ти граєш. От зараз виходить Stalker 2, і там є українська локалізація, український дубляж. І насправді я слухав оригінал англійський, і там все зроблено дуже театрально. Там вони в motion cap знімали сцени, кат-сцени, і це грали реальні актори одразу на студії. Тобто це навіть не дубляж. І воно вийшло занадто театрально. Це мене б відволікало від гри. Що таке театрально? Це коли ти граєш, і ти розумієш, що це не вписується в контекст. Награно дуже. Пафосно. Не то, що пафосно, воно не вписується в контекст самого там умовного апокаліпсису The Last of Us, або дуже веселе, або там дисонанс. Викликає дисонанс те, що ти бачиш, те, що відбувається, і самого сприйняття цього. От цей дисонанс – це є театральщина. Тобто, або ж, не знаю, як ще сказати, штамп, награність. У нашому дубляжі все краще, але через те, що я знаю ці голоси, мені теж важко зосередитись на грі, тому що це ж Дмитро Гаврилов озвучив основного персонажа. Клас! Але чи він не буде мене відволікати від основної гри? Я думаю, що ні. І як він зробить? Основне, що це вийшов лише трейлер. І мене я такий взбудоражений в передчутті, яке воно вийде, яка гра ця вийде, який дубляж. Мені дуже цікаво, як це вийшло. І я б хотів би, от ти кажеш про мрії, хотів би долучитись до такого подібного проєкту.
до такого важливого, де зібране вже ком'юніті, де чекають цього продукту. І коли ти граєш те, що тобі подобається, ти дублюєш те, що тобі подобається, це тебе робить справді щасливим і задоволеним. А ще таке питання маленьке, вибач, не згадалося. От у акторів дубляжа поставлений голос, зрозуміло, і є така якась специфічна манера говорити. Питання: в житті буденному так само спілкуєтесь? Бо навіть на цьому, я знаю, люди роблять скетчі. Наскільки воно дисонансно в житті, коли ти якісь битові моменти щось робиш і таким от постановочним голосом. Ну, як тобі сказати? Ні, ми в житті розмовляємо лише так. Ні, лише отак от розмовляємо в житті і говоримо: дайте мені, будь ласка, ось ту ось шоколадку. Або там щось отаке от: о, здоров, друже, як ти? Ну, звісно, не розмовляємо, але так, воно впроваджується. Привичку не входить, звичку? Входить. Іноді входить. Ти несвідомо тобі кажеш, що ти щось просто розмовляєш, ой, а ти не озвучував щось, або ти розмовляєш і кажуть: ой, виключ свій цей голос дикторський. Мені завжди за дикторський голос кажуть, хоча я з дикторством не дуже зв'язаний. У мене були комерційні реклами деякі, некомерційні продукти, але, в принципі, я не пов'язую себе з цим. І там теж своя ніша, трошки окрема від акторства дубляжу, це вже трошки інше. І, кажуть так: вимкни свій дикторський голос. Останній блок – це звернення до глядачів. Тут ти можеш тезісно щось порадити стосовно цього шляху, або можеш зробити якийсь заклик. Тобто це як вільний мікрофон. Хочеш розказати за проблематику дубляжу і необхідності підтримки? Спокійно, вільна камера, кажи от прямо, глядачі слухають. Що я хотів сказати? Будь ласка, люди, підтримуйте український дубляж, розвиток українського дубляжу, тому що це справді важливо, ваша підтримка і фанова, фандап дубляжу, який тільки розвивається на початку, і, в принципі, офіційного дубляжу. Якщо виходить якась гра з локалізацією текстовою, не нехтуйте цим, добивайтесь за це, кажіть студіям про те, що дякуйте, банально дякуйте, тому що це дуже важливо. Це береться до уваги в перспективі для того, щоб надалі було більше контенту українською. Також хочу сказати, якщо вам цікава ця тема акторства дубляжу, не нехтуйте цим, знаходьте інформацію, розвивайтесь, працюйте і здобувайте собі нові можливості у собі, нову сферу, яка для вас може бути дуже цікавою і захопливою. Бо це справді захоплива така тема, професія, яка є неординарною, і я кожен раз, здається, в мене вже це в рутину ввійшло, тому що дубляжем я довго займаюся, здається би. Але кожен раз, коли ти заходиш і тобі щось дають нове, нове дихання у тобі прокидається. Ти хочеш щось нове, знову, щоразу нове щось і в собі відкриваєш, і рухаєшся, теж здобуваєш досвід, з людьми знайомишся. Це дуже-дуже цікавий життєвий і професійний досвід. І я думаю, я сподіваюся, що я когось надихнув на цю дорогу дубляжу, в принципі, акторства. Якщо це так, то напишіть, будь ласка, свої коментарі, мені буде дуже приємно почитати. І взагалі напишіть фідбек, чи я тут вам не набрид, бо йому вже набрид, він дуже вже втомився мене слухати. Друзі, не слухайте, це вже потік свідомості. Знаєте, як кажуть, актори живуть не одне життя, а проживають 1000 ролів. Тому, ви зможете постійно насичатися новим досвідом. У нас, як завжди, по традиції, ми даруємо подаруночок нашому гостю, як нагадка про наше інтерв'ю, що ти потім дивився на фігурку, червонів і казав: Боже, на що я туди прийшов? Це не секретний подарунок, тому що вийшло так, що, в принципі, наш гість вже знав за цей подарунок, і в ньому є трошечки така многогодовочка. І тому що цей подарунок піде одразу до його дівчини. Так що можу одразу передати, потримав трошки, віддавай.
Друзі, дякую, що долучилися до нашої бесіди. Я сподіваюся, вам сподобалась наша розмова, сподобалось дізнатися більше про акторів дубляжу. Я розумію, що в форматі нашого інтерв'ю не все можна розкрити, і насамперед дуже велика кількість є інформації, яку вам ще треба, напевно, дізнатися. Тому, відповідно, ви завжди можете постукати на TikTok, точно я знаю, в тебе є професійний. Лайливий, так. Ось. TikTok дає. Також ви можете постукати до Santiago Studio на їхні офіційні сторінки і також дізнатися, можливо, що вас цікавить стосовно дубляжу, або навіть долучитися до команди. Спробуйте відкрити для себе щось нове і знаєте, що завжди можна спробувати. Тож, дякую за перегляд. До зустрічі! Па-па!